Євросоюз затвердив нові оборонні проекти, серед них і рішення про створення власної школи шпигунів. Під час засідання в Брюсселі Рада ЄС погодила 33 проекти, що направлені на навчання, розвиток і оперативну готовність військ країн-членів ЄС на суші, у морі, у повітрі, а також у кіберпросторі. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті організації. Керуватиме новоствореною шпигунською установою Греція за сприяння НАТО, а розташована вона буде на Кіпрі. У планах школи освіта та підготовка розвід Дувального персоналу за різними напрямками. Учасниками стануть всі держави-члени ЄС, окрім Великобританії, Данії та Мальти. Вони виступили проти такої ініціативи. Нагадаю, президент Франції Мануель Макрон запропонував створити загальноєвропейську армію. Ідею підтримала канцлер Німеччини Ангела Меркель. А от про протилежні наміри заявила високий представник ради ЄС Федеріка Могеріні, запевнивши, що Євросоюз лише доповнює зусилля Північно-Атлантичного альянсу, а не змагається із ним.